ITU Public Talks Франківськ. Ми продовжуємо серію менторських зустрічей ITU Public Talks Франківськ. Її започаткували західноукраїнські представництва Асоціації IT Ukraine та Укрсіббанк BNP Paribas Group. Urban Space Radio медійно підтримує цю ініціативу. Зустрічі ITU Public Talks Франківськ створені для розвитку регіонального IT-потенціалу та його бізнес-спроможностей в нових реаліях, розширення нетворкінгу, обміну досвідом та креативними ідеями. Третя зустріч присвячена стратегії просування через брендинг команд, нетворкінг та спільноти. Формат ITU Public Talks передбачає живу експертну дискусію, сесію Q&A, а також нетворкінг. Спікери сьогодні – Маріанна Коніна, Chief Public Engagement Officer, Техіла Холдін, Євген Єфіменко, співзасновник та арт-директор брендингової агенції «Брендарі», Владислав Зимовець, Community Team Coordinator, Beetroot Academy, Юрій Филюк, CEO Промприлад Renovation. Спеціальний гість заходу – Віталій Бульда, представник Bosch Ukraine, генеральний директор ТОВ Роберт Bosch LTD. Він розповість про кейс стадії «Розвиток бренду команди. Єднання та мотивація у час змін». Модерує дискусію Наталія Мухіддінова, керівник «Елекс Івано-Франківськ», організаційний консультант, лектор, психолог. Я б почала з якоїсь такої простої штуки. Давайте, хлопці, поговоримо про те, що таке бренд. Що таке бренд для вас? Для чого він вам треба? Що ви з тим брендом робите? На хліб мажете? Куди? Що? Що він вам приносить? А з брендарів почнемо. Ну окей. Насправді, правильної відповіді немає. Кожен собі трактує це по-своєму. Якщо так дуже по-простому, як я собі це постійно повторюю, бо це те, що про нас думають, що про нас говорять, це те, з чим ми асоціюємося, той образ, який у вас спливає в голові, коли вам про щось говорять. Ну, тобто, коли нам говорять про спрайт, ми відчуваємо, мабуть, навіть якийсь смак. Владислав Зимовець. Я почну з того, що я не працюю прямо з брендом. Я працюю над розвитком нашої спільноти випускників-випускниць в IT-школі. Для мене так само бренд – це якийсь набір асоціацій. Це те, що вспливає там перед очима в голові, коли там лунає якась назва якогось бренду. Це там відчуття, напевно, які в тебе виникають, коли ти чуєш якусь назву. Юрій Филюк. Напевне, знову ж таки, для мене це те, як сприймають тебе чи твій продукт, і наскільки він співпадає з тим, що є всередині. І там, де я бачу часто проблему, там, де намагаються щось будувати, що не співпадає з тобою свідомо, і я, власне, ці речі не дуже можу пояснити собі. Тому мені здається, що якраз ми живемо трошки зараз період такого трохи викривлення в цей бік, намагання якось себе продати по-іншому, ніж ми є насправді. І мені здається, що ця дорога трошки в нікуди. Якщо говорити про там, не знаю, силу компаній, які живуть довго, то там точно немає цих розбіжностей, вони точно йдуть з глибини і намагаються просто якимось органічним, гармонійним способом донести ті ключові цінності і кор, власне, хто вони, про що. У нас виникло так ніби вже два аспекти в нашій бесіді. Ми говорили про те, що три. Про те, що бренд – це відчуття, почуття і думки. Це перший аспект. Другий, який точно є, це люди. Тому що всі ці відчуття, почуття, враження про щось можуть існувати тільки у людей. І оцей бренд стає помітний тоді, коли він передається із уст в уста. Там люди передають зображення. Можна, звичайно, їх розсилати по імейлах, але все одно це до людей, правда? І третє – це те, що, Юра, ти казав про правдивість цього бренду. А давайте подумаємо з вами про... А які бренди найбільш живучі? Де живуть ці бренди? І які вони, коли вони... Що треба для бренда, щоб він був живучий? Євген Єфіменко. Давайте почнемо з протилежного. Наскільки мало потрібно для того, щоб зруйнувати бренд? Тобто досить якимось чином себе скомпрометувати, особливо в сьогоднішній час, коли чи це бренди, чи якісь зірки –
неможливо приховати якоїсь помилки, неможливо приховати якогось фейлу. І все. Ну, і зараз такий час, що бренд, він може дуже легко зруйнувати свою, якраз, взагалі, може зруйнуватися бізнес. Оця гра вдовго, вона залежить якраз від того, про що говорив Юрко, вона залежить від відповідності. Ми вже про це вже двічі-тричі сказали, але ми будемо, мабуть, про це багато говорити, що дуже важливо відповідати. Да, є оцей «fake it until you make it», що на початку багато брендів, вони десь ставлять собі якусь планку, до неї рухаються і якимось чином до неї доходять. Але теза така, що дуже мало потрібно, щоб зруйнувати, і насправді дуже потрібно постійно собі нагадувати про свої якісь цінності, про свої якісь завдання, і дивитися на свій продукт, дивитися, чи він відповідає тій обіцянці. І тоді мені здається, що бренд існуватиме довго. Тобто, можемо вкотре там дивитися на якихось великих гравців, на великі світові бренди, які ми всі знаємо, їм щодня приходиться все одно багато працювати і кожного дня доказувати, що вони є іменно тими, за кого вони себе видають. Ти говориш про те, що бренд сам по собі такий, він дуже крихкий. Він крихкий, теж немає на це правильної відповіді. Люди добрі, вони пробачають факапи, вони пробачають фейли, і все залежить насправді від того, який в тебе на момент факапу оцей капітал вже. Ну, тобто, скільки ти доброго зробив, скільки в тебе є оцих євангелистів бренду, якщо можна так сказати, твоїх послідовників, тому що, ну, є оці бренди-зірки, Nike і всякі інші ребята, і в них часто бувають якісь ситуації там, де їх звинувачують в якомусь там, чи в сексизмі, чи, ну, і воно проходить. А є менші бренди, вони чуть-чуть зашпортилися, і їх просто, там була якась дівчинка, яка робила класну чи то косметику, чи якийсь одяг, і вона щось там на Красній площі написала, а вона вже продавалася, українка якась. Це 2 роки тому був якийсь такий інфо. Ну, коротше, там бізнес за декілька тижнів, то, що я, це його просто аудиторія знесла. Ну, мабуть, молодий бренд. Просто була дуже популярна теза про те, що продукт був класний. Я до зараз не пам'ятаю, про що це, але продукт, кажуть, був класний, він продавався в мережах класних, але так сталося, і все, і не пробачили. І оце дуже прикольний момент, Жень, тому що так ніби продукт не має так багато значення, як бренд. Зараз так. Зараз такий час. І я думаю, що це прям нам важливо звернути увагу на це, що ми інколи купляємо речі, послуги, тому що це бренд. Я маю сина підлітка, я точно знаю, це працює. Є така теж теза в кожному підручнику з маркетингу, що коли ти стоїш в магазині в кінці дня і перед тобою дуже багато оцих невідомих брендів, я не знаю, там чого, що беруть в кінці дня, йогуртів, то ти візьмеш отой єдиний, який, ну, всі самі топові розберуть, понятно, протягом дня, і залишиться там якісь. Ти візьмеш те, що ти знаєш, або те, що ти бачив хоча б один раз, і отак воно працює. Ну, тобто, коли є класний продукт, але він якимось чином не опублікований, чи він не має свого бренду, людина просто-напросто його не купить. І час інтернету, соцмереж, є безліч класних продуктів. До нас часто звертаються бізнеси з класними продуктами, які, як би це сказати, ну, тобто, вони можуть продаватися набагато більше. У них є природні продажі, але якщо вони це множать на рекламу, то ця вся історія зростає. Так, якщо вони це множать на брендування. А ну, послухаємо ще, що скажуть наші інші учасники, Владислав, наприклад. Про живучість бренду. Про живучість там. Бренду. Чи це важливо для вас? Мені, до речі, цікаво от якраз про цей кейс з цією дівчиною. Чи погано було для її бренду ця історія, тому що начебто її бренд став популярніший, навіть якщо ми от зараз його, може, згадуємо. Ну, на мою думку, бренд, ну, ж таки, це окремо від продукту, так, і, ну, живучість бренду якраз, вона є доки є якісь люди, яким цей бренд про щось говорить. Ну, тобто є там якась умовна назва або набір картинок, які створюють цей бренд, або набір асоціацій. І поки цей, ну, поки цей вакуум і безмістовний там набір слів або картинок має сенс для конкретної людини, і вона знає, що там це щось, що можна купити, або щось, чому можна довіряти, або там навпаки, щось, чому там не треба довіряти. Ну, то, напевно, доти це і живе.
Ну і це не має значення, там це якісь негативні асоціації чи позитивні. Це все одно доти, доки це створює якісь асоціації, це живе, напевно. Колись мені казали, що позор – це теж слава. Ну, або, як кажучи, все піар, що не некролог, так? Або так, так. Юр, що ти скажеш про живучість бренду? Що можу сказати? Для мене завжди все ж таки продукт є первинним. І я розумію прекрасно, що ми живемо в світі, в якому маркетинг рулить в більшості випадків. І є там статистика, що там 90% плюс там наших рішень, вони продиктовані, власне, несвідомими нашими рішеннями. Бо програмування на рівні, ну, дійсно, так, приклад, як з йогуртом Женя навів, дійсно, воно існує, але мені, як людині свідомій, яка бореться за більшу кількість усвідомлених рішень, все-таки важливо оцінювати продукт по його якості. І формування відповідного бренду – це теж частина якості продукту. Тому що абсолютно, дійсно, якщо ви створили суперкрутий продукт, але ви не вмієте просто його донести, просто прокомунікувати про його крутість, його особливості, і люди просто про це не можуть дізнатись, ну, то це теж ваша проблема, там, а не проблема, що світ якийсь не такий, однозначно. Але все ж таки, ну, для мене первинний є продукт, і я ідеалістично вірю в світ, в якому все-таки продукт буде важливіший, ніж бренд, який, ну, от це там теза, що головне збудувати бренд, а потім під цей бренд уже там можна впихнути будь-який продукт, мені не близька. Я розумію, що це провокацію таку певну історію. Ні, ну, і поки що я розділяю цю твою цінність. Та. Але в цілому мені от більше подобається дивитись в такому напрямку. Бренд не може існувати окремо від людей. Мар'яна, може ви ще щось скажете нам про живучість бренду? Що для вас означає, який бренд найбільш довго може жити, добре жити? Який бренд живучий? З вашого дозволу я відповім спочатку на перше питання і перейду до другого. Стосовно того, що для мене є бренд. Бренд – це ті відчуття, які дозволяють відкривати двері. Не знаю, в серця споживачів, до чиновників, чи в якісь спільноти і так далі. І ті відчуття, які люди почувають, перебуваючи поруч з тим брендом, ну, по суті, дозволяють ці стосунки розвивати. Так от, живучим є той бренд, який вміє довго і по-різному. Я не скажу, що завжди в позитиві, так, але підтримувати стосунки, ну, зі своїми цільовими аудиторіями. Наприклад, можна там вже тут сьогодні згадували там бренд Sprite, так, ну, живучий ж довго живе, але скільки теж зусиль покладено на те, щоб підтримувати стосунки з споживачами, там і корпоративна соціальна відповідальність, і різні івенти, і якість продукту, і робота мерчендайзерів, і дуже-дуже багато всього. З досвіду нашої компанії скажу, що ми дуже велику увагу приділяємо взагалі брендингу, назві, айдентиці тих продуктів, тих компаній, які ми запускаємо, чи продуктів, які теж ми розробляємо. Два з наших продуктів, які розроблені всередині командою дизайну течії, отримали реддоти. І ми цим пишаємося, тому що для нас це дуже важлива річ. Але в нашій роботі ми використовуємо інтегровані комунікації, коли дизайн, маркетинг, піар і те, що зараз дуже активно теж в Україні розвивається, це корпоративна соціальна відповідальність, все йде разом. Відповідно, оця друга частина, тобто коли ми придумали бренд, а тоді ми його підтримуємо, а друга частина, вона допомагає принаймні нашим брендам жити. І я вірю в таку формулу. І живе це за рахунок стосунків з тими людьми, з якими ми взаємодіємо. Ми формуємо з ними стосунки. Я про те, що, дивіться, бренди не існують окремо від спільнот, окремо від людей. Замінимо слово «бренд» на слово «плітка», ну, хай буде так. Найкраще вони передаються в спільнотах. А давайте подумаємо, хлопці, як... І дівчата, як ми можемо використовувати спільноти для просування брендів?
І почнемо, да, з Владислава, тому що це якраз ця історія. Я би теж почав, напевно, з такого трішки провокативного тейку, щоб я не радив би використовувати спільноти для просування бренду. Ну, мені здається, що це неправильно, і так воно просто не працює. Тому що, спільноти... спільноти, вони створюються органічно, тобто не можна взяти і, зробити А, Б, С, якось, не знаю, з'єднати людей, і хоп, вони стали спільнотою. Так це не працює. Люди мають мати якісь спільні інтереси, якісь спільні потреби, якісь спільні теми, і таким чином вони об'єднуються в спільноту. І якщо бренд, наприклад, компанія, бренд бачить, що їх продукт, наприклад, спільноти створюються навколо продукту компанії, то це, по-перше, може свідчити про те, що це непоганий продукт. І по-друге, компанія може якось посилити цю спільноту, але не навпаки, на мою думку. Це працює ось більше так. Якщо є якийсь природній інтерес до бренду, то можна посилювати це тим, що працювати зі спільнотою, збирати фідбек від неї, якось давати їм більше там можливостей для того, щоб їх потреби вирішувати, там, можливо, навіть там за допомогою вашого продукту. Ось, але не навпаки. Хочу також привести приклад нашої ІТ-школи. Ми коли вирішили свідомо працювати зі спільнотою випускників, ми відразу домовились, у нас є маркетингова команда, і ми, по-перше, ми різні команди, і ми з ними відразу домовились із керівництвом так само, що ми не будемо наші успіхи і нашу роботу вимірювати якимись маркетинговими показниками. Там, наприклад, там скільки... А якими? Наприклад, скільки людей прийшло до нас на курси через те, що вони дізнались там від своїх друзів, наприклад, про Бітрут Академію, про наші IT-курси. Або там яка кількість людей ще раз прийшла на наші курси вже там не початкового рівня, а апскілінг рівня. Ми відразу домовились, що ми не будемо такими показниками вимірювати наш успіх команди, тому що це вже більш про маркетинг, і тут є спокуса більше продавати і більше нав'язувати щось спільноті. А воно, на мою думку, має бути все ж таки більш органічно. Ось ця потреба в тому, щоб у людей є якась проблема, якась потреба, якій ми можемо допомогти реалізувати. І воно, на мою думку, має так працювати. То я правильно зрозуміла, що інтенсивність розвитку бренду і використання спільноти залежить від жадності власників? Не зрозумію. Чим жадніший власник, тим активніше він буде використовувати спільноту і бренд. А якщо він такий благенький, хоче, щоб все було екологічно, так красиво, то він каже, що ні, ми будемо природньо рости. Ні, тут питання не в тому, тут чи питання в тому, що мати на увазі під словом використовувати. Якщо використовувати для того, щоб там продавати додатково, якщо використовувати для своїх бізнес-інтересів, то це не, це так просто, скоріш за все, не буде працювати, або не буде працювати довго, скажімо так. Мені зразу про спільноти і про взаємодію спільнот і брендів, і от про цю всю історію, мені зразу, я бачу футбол, зразу в мене в голові з'являються різні футбольні команди, різні футбольні бренди. Про бренди ж говорю, про плітки. Різні футбольні плітки. Блін, подивіться, що відбувається в футболі. Насправді, про те, як формуються ці ком'юніті, наскільки вони навіть вірні. А що саме головне в футбольній команді? Це якість гри, напевно, та? Це крутота твоєї команди. І здавалося б, якщо команда грає погано, то вболівальників мало би бути менше. Але ні. Буває всяко. І мені взагалі футбол в цій історії дуже сильно подобається, тому що там свій двіж, там це все відбувається по-своєму. Так, власники команд заробляють на фанатах. Так, вони продають шарфіки, магнітики, білети на матчі, але вони і розбудовують інфраструктуру, купують крутих чуваків, знімають шоу. І це, мені здається, такий... Ми зараз ще поговоримо про IT.
Але от оця історія, вона класна. Мені здається, що це той напрямок футбольний, і загалом зараз весь спортивний світ, він йде в сторону оцих таких брендів, наприклад, футболу, ну, NBA, само собою, чи бейсбол в Штатах. Коротше. Тобто спільнота живить бренд. І на спільноті, ну, бренд просувається через спільноту, але і на спільноті заробляється завдяки бренду. Що це такий симбіоз? Я ще думаю так, що, як Юра говорив про, що ознакою хорошого продукту є наявність бренду, так? То мені здається, що наявність спільноти – це теж, якби… Ознака хорошого це бренду. Це хороша ознака, так. І, само собою, є бренди, які не мають своєї спільноти, в якій вони там обмінюються думками. Я не думаю, що там пральний порошок Сілан має спільноту. Хоча… Так, треба подивитися у Фейсбуці. От, але та, десь я… думки такі. Мабуть, можуть бути спільноти, можуть і не бути. Юра? Ну, тобі корисна спільнота для просування твого бренду? Так, я дуже люблю працювати зі спільнотами. І, власне, ну, оскільки там останніх років 9 я займаюся проектами на перетині там, економіки і суспільних трансформацій, то спільноти і робота, ну, дійсно, середовищем – це той, та зона, яка дуже цікава. І я бачу, як тут йде теж, ну, висока додана вартість якраз для життєздатності і продукта, і бренда його. Та? Ну, там, напевне, там в залі більшість людей могла чути про такі проекти, як Urban Space 100 чи Промприлад, зокрема. В першому випадку це 100 засновників, в другому випадку це зараз вже там 1300 людей, ком'юніті співінвесторів. І, відповідно, воно робить його сильнішим, тому що відчуття приналежності прямої є значно більше, ніж в одного там, чи в кількох засновників-партнерів. Тобто люди до цього починають відноситись як до чогось більше, ніж просто до чужого бізнесу. Але і класний приклад, наприклад, з футбольними, ну, зі спортивними різними командами, тому що там теж співставна річ. Тобто там є почуття, які більше, ніж чужий чийсь бізнес, навіть якщо я фанат продукту, ну, наприклад, там айфона. Да? І в цьому плані мені якраз ця штука подобається. Я думаю, що ще одна зона, де такий ефект може досягатись, це бренди міст. І тому що ми зараз живемо в світі, де міста змагаються за таланти, і насправді це один з найбільших, найжорстокіших ринків зараз світових. Це, ну, ви, напевне, знаєте, там є футуристичні різні прогнози, що ми рухаємося, планета рухається до 100 мегаполісів, і от, власне, там буде там 90% благ розподілятись. Тому настільки там зараз, ну, це відчувається на дуже різних рівнях, так? І в бізнесах, зокрема, це відчувається. І тут, що я хочу сказати в цьому плані, що якраз бренд стає більшим, ніж айдентика там, чи слоган. Ну, от на рівні міста це дуже легко зрозуміти. Бренд міста – це то, що люди відчувають, коли вони в нього попадають, вони з ним взаємодіють. Це, власне, то, який досвід спілкування з місцевими мешканцями, з місцевими сервісами, з місцевими продуктами вони отримують. Тому це, напевно, один з найскладніших рівнів досягнути якогось усвідомленого, цілеспрямованого брендингу саме в такому плані на рівні там міста, але це те, що суттєво може покращувати і якість життя, і загальні результати всі, включно і бізнесу, який на цьому ринку працює. Ну, тому так, це дуже цікаво думати про от такі ширші рамки. І я собі думаю, що ми сьогодні зібралися тут, Вагабундо, і така у нас бесіда, і це теж про бренд нашого міста, коли ми такі дуже полайт. Маріана, що ви скажете, як ви використовуєте спільноти для просування ваших брендів? Я думаю, що швидше спільноти використовують наші бренди. Дивіться, я вважаю, що якщо ми несемо якусь цінність спільнотам, то тут вже про взаємообмін.
Якщо ми ресурсні для спільноти, нічого не треба робити. Ми просто приносимо користь. Ну, наприклад, як ми зараз з вами в панельній дискусії приносимо користь людям, які нас дивляться і слухають, і черпають від нас якусь за енергію, атмосферу, нові знання, досвід і так далі. Тому я не схильна використовувати слово «використовувати», але я схильна казати про обмін. Тому що якщо, наприклад, наприклад, бренд міста, так, я львів'янка, я дуже сумую за моїм містом, і я його люблю не тільки за те, що воно моє рідне місто, а за те, що воно має певну атмосферу. І цю атмосферу місто дарує мені. І я, відповідно, коли приїжджаю в місто відпочити, зустрітися з друзями і так далі, я чим можу ділюся з містом. І тому таким чином в нас з'являється такий взаємообмін. І ось це прикольно, тому що це з'являються якісь нові смисли, нова енергія, нові відчуття, і це теж живить обидві сторони. Получається, що для розвитку бренда треба взаємодія з спільнотою. Я правильно зрозуміла? Що якщо бренд або ті люди, які за нього відповідальні, не взаємодіють з спільнотою, то в них немає чим підживлювати бренд. Це такий... Так, тому що, це взаємообмін, тому що бренд так само має розвиватися і він має змінюватися, тому що змінюються потреби спільноти, які цей бренд закриває. І відповідно, для того, щоб відчувати цю аудиторію, відчувати потреби цієї спільноти, потрібно з нею взаємодіяти. Інакше просто маркетингові дослідження чи будь-які інші там соціологічні, репутаційні, ще якісь. Так, вони якусь інформацію дадуть. Але одна справа, коли людина дає зворотній зв'язок під час репутаційного аудиту, а інша під час особистої розмови, там якихось подій, мітапів і так далі. Це дуже велика різниця. Тому я би застосовувала такі комплекси, я би все-таки орієнтувалася на те, а що я як бренд можу дати спільноті. І повірте мені, спільнота завжди знайде, чим повернути, так? От чим віддячити. Мені дуже відгукується власне теза Мар'яни про те, що це завжди про діалог і про обмін. Бренд не може існувати без людей чи без спільнот, власне, які користуються брендом. І безумовно тут іде вплив і якась комунікація в напрямі від бренду до спільноти і навпаки. Тобто дійсно тут абсолютно це про постійну взаємодію і за великим рахунком розвиток з двох сторін. Тобто деколи, і знову ж таки, це як на питання, що перше, що курка чи яйце, тут воно стимулює розвиток один одного в дві сторони, і, власне, напевно, це дійсно класний висновок. Ну, і, напевно, така от поки що на цю годину, то основна наша думка, до якої ми прийшли, поправте мене, якщо я не права, це що для того, щоб бренд жив, йому треба взаємодіяти з тою спільнотою, на яку він спирається. Мені здається, що це прям навіть для мене цінна думка. Я думаю, про нас запросила IT-асоціація українська, і нам би здалося говорити і про IT, тому що у України є певний бренд IT-шників, так? І це теж якийсь бренд, і якась спільнота. Владислав казав, що спільноти з'являються природнім чином. Я думаю, не завжди. Інколи люди об'єднані спільною компанією. Наприклад, вони працюють на одну компанію. Або спільною тюрмою. Вони сидять в одній тюрмі. І це теж спільнота. Ну, така, на роки, що поробиш. У них у всіх, у кожної свої бренди, і в компанії, у кожної тюрми. Як піде? А інколи люди живуть в якійсь країні, і ця країна має якийсь бренд, і вони там живуть, так? Україна має свій бренд, українці. І він зараз переживає якесь таке надзвичайне оновлення. І наші навіжені сусіди теж мають бренд тепер. Про IT, про бренд роботодавця. Оця наша теза, що для розвитку бренда треба взаємодію з спільнотою. Якщо подумати про бренд роботодавця в цьому контексті, що скажете, колеги? Я думаю, що я можу помилятися, бо я не з сфери IT. Ну, айтішники, тут же ж все якби нікого не здуриш, мені здається. Та? Тобто, що таке бренд IT-компанії? Що таке хороший бренд IT-компанії? З одної сторони, це компанія, в яку всі хочуть йти працювати.
З іншої сторони, це компанія, в якої всі хочуть замовляти послуги. Так? Ми сьогодні більше, мабуть, говоримо про, може, я помиляюся, але ми більше говоримо про компанію, в яку всі хочуть йти працювати. Ну, тобто, що важливо робити, щоб в твою компанію, щоб люди хотіли асоціюватися з твоїм брендом, з твоєю компанією, щоб вони хотіли бути частиною твоєї компанії. І тут, я думаю, що типові примітивні інструменти, ну, тобто, виникають прецеденти, виникають якісь ситуації, бренд обов'язково мусить на них якимось чином реагувати. Є декілька профільних сайтів, якщо я не помиляюся, на яких бренди формуються і руйнуються, і плітки про одну чи іншу компанію можуть наробити дуже багато шуму. І IT – це десь така історія, мені здається, як футбол. Вона тут свої бренд, взагалі, правила. От, тут свої бренд-інструменти. Я би ще хотіла звернути увагу на такий момент, що не тільки працівники – споживачі бренду IT-компанії. У кожного працівника є мама, яка доношує футболку, там чи худі, чоловік, дружина, ну, хто-небудь, які є споживачами, ну, банально брендованих продуктів, але і ідей компанії. Ну, бо бренд – це і ідея. Я розкажу про наш кейс. Ми на якусь річницю компанії подарували сумки своїм клієнтам, і десь через рік батько одного з наших працівників сфотографував як якийсь безхатько, щось шукає на мусорнику, і в нього наша сумка, брендарі, така підв'язана якимось цим. І я думаю, бляха, це ж хтось викинув, виходить, на мусорник нашу сумку. Я до чого веду, що оця історія – це дуже тонкий льод. Ну, типу, коли ти бачиш, що йде якийсь дідусь з рюкзаком SoftServe, в тебе є певні підозри на рахунок того, що він є, якби, та, що він йому подарували на п'яту річницю роботи в компанії рюкзак. Типу, є тут цей. І тут же якраз момент, що тебе починає, якщо ти хочеш покопатися в цій всій штуці, ти думаєш, блін, значить рюкзак не привабливий, бо внучка віддала рюкзак дідусю, а може логотип був занадто великий на рюкзаку. Може, арт-директор компанії не знає трендів рюкзаків і зробив всім некрасиві рюкзаки? Ну, як на мене, це, скоріш, будуть якісь два все ж таки різні бренди, ну, тому що, ну, різні, принаймні, ну, можливо, бренд буде один, але якісь меседжі будуть все одно різні. І, ну, але я все одно, я не сторонник думки, що треба робити бренд, ну, і, власне, там, бренд роботодавця такий, щоб всі хотіли працювати. Ну, тому що мені здається, що має бути бренд такий, ну, треба просто, грубо кажучи, розказувати про себе, що ви робите. І ті люди, які ваші, яким це відгукнеться, вони до вас прийдуть і стануть в тому числі частиною вашої спільноти. І мені здається, це більш важливо, ніж, ну, от, намагатись всіх приваблювати, тому що це... ну, тому що все одно, ну, люди різні, компанії різні, хтось робить там, хто більш працює з клієнтами, хтось розробляє свій продукт, є люди, які там більш креативні, є люди, які менш креативні, там більше вони там люблять там системну роботу, є, ну, тобто є там люди з різними цінностями, там з різних там міст, в тому числі, да, ну, тобто це все, мені здається, має враховуватись. І при тому, як, власне, цей бренд роботодавці також будується. І ми, ну, от я також можу сказати з нашого прикладу, у нас часто є така, ну, є така потреба від наших випускників, наприклад, вони питають нас, а чи ви гарантуєте працевлаштування після курсів? І ми кажемо чесно, що ми не можемо гарантувати працевлаштування, тому що це не працевлаштування, це не якась така річ, що ти приходиш за ручку, приводиш людину в компанію і кажеш, візьміть, будь ласка, ну, він, типу, добре навчався. Треба, щоб людина... Ну, дійсно, щоб навички людини підходили саме конкретній компанії на конкретну позицію, щоб цінності у людини були, ну, також підходящі під компанію, щоб в неї, можливо, там якийсь досвід релевантний там з іншої кар'єри, можливо, підходив, щоб компанія, врешті-решт, теж людині підходила, там якісь умови праці, там люди, з якими ти працюєш. Ну, тому тут це дуже комплексно, дуже, ну, дуже багато деталей, які треба враховувати. Ще в нас є Маріанна, вона в онлайні, і мені хочеться, щоб вона теж говорила, мені здається, що вона багато знає про бренд роботодавця і про зовнішній бренд.
Поділіться, будь ласка. Я тут почула про рюкзаки, ще забули про смузі, печеньки і сніданки на кухні. Дивіться, я одна з наших компаній, ну навіть не одна, а кілька теж працюють в IT-галузі. І за моїми спостереженнями, умовно можна розділити там на кілька рівнів. Перший – це рівень тіла. Який комфортний офіс, які печеньки на кухні, рюкзаки, які ми роздаємо, це все туди. Другий рівень – це тіло плюс розваги. Ну, типу, які там є спортивні зали, настольні ігри, граємо в мафію чи не граємо і так далі. Третій рівень – це вже рівень цінностей. І ідеальний варіант – це якщо всі ці три рівні, вони гармонійно між собою поєднані. Тому що цінності, власне, цінності і транслює бренд. І відповідно, якщо ми говоримо про якісь цінності, наприклад, що ми про, ну, наприклад, в нашій компанії, що ми ентузіасти. Ми цю цінність взяли, ну, не просто собі придумали, що ми ентузіасти, так? Ми це взяли з реального життя, тому що речі, які ми робимо, продукти, над якими працюємо і так далі, вони нас драйвлять. Тобто це те, що примушує, навіть не примушує, а надихає нас зранку вставати, працювати і йти в офіс, хто в офісі, або працювати віддалено і так далі. Але коли ми всі були в локдауні, закриті по домам, і зараз, коли війна, і ми працюємо віддалено, то вже печеньки і розваги, вони вже втрачають свою актуальність. Тобто тут на перший план виходять цінності, і ці цінності, вони теж зав'язані на взаємодії з людьми. І те, як компанія може з тобою взаємодіяти, як вона включена в твоє життя, як вона готова тебе підтримувати, відповідно, які очікування від тебе, воно і формує оцей бренд. І що би там ми не писали на доу, попадали би на прекрасне IT і так далі. Якщо те, яка атмосфера реальна в колективі відрізняється від того, що ми про себе пишемо, воно відчувається відразу на співбесіді. Для цього, наприклад, в нашій компанії, поділюся таким досвідом, є етап співбесіди, називається барейзінг. Барейзінг – це коли співбесіду проводить людина, яка не буде безпосередньо співпрацювати з кандидатом. Наприклад, співбесіду IT-спеціаліста може проводити дизайнер або не знаю, там, з відділу фінансів хтось. Так? Для чого це зроблено? Для того, щоб перевірити, наскільки кандидат підходить компанії не тільки за там, які він печеньки любить, так, чи як він добре справляється з своїми технічними скілами, так, а як ця людина нам підходить за цінностями, і як ми цій людині підходимо за цінностями. Оце дуже важливий момент. Ну і завершу тим, що, знаєте, є ще така штука теж, попередній раз я про бренд говорила, зараз скажу, що бренд роботодавця в тому числі має жити. Це означає, що він має теж взаємодіяти. Не просто взяли на роботу і все, класно, всі там ці отримують зарплату, компанія отримує профіт, всі щасливі. Ні. Це підтримка цієї атмосфери має бути постійно раз. Друге, вимірювання задоволеності роботи в компанії, якихось потреб, які мають колеги і так далі, обов'язково потрібно робити і відповідно змінюватися теж самому. Це дуже важливо, отримувати зворотній зв'язок. Я знаю, що є вже питання в залі, і у нас лишилося ще трохи часу, і я думаю, може ми послухаємо питання. Питання ось часто буває так, що людина і є бренд, або людина створює бренд довкола себе, і потім компанія його підхоплює. Прикладів є безліч, Стів Джобс, там, Майкл Джордан, і ми асоціюємо з дуже сильними брендами зразу. На вашу думку, які ризики несе ось така людина в майбутнє бренду потім? Ось людина переходить в іншу компанію. От Месі перейшов з Барселони в ПСЖ, і 500 мільйонів підписників перейшло з Барселони в ПСЖ. Які ризики несе така людина в бренд? І, на вашу думку, ну, напевно, це головне питання. І що з цим робити щастям? Я трошки в IT, оця людина-бренд,
завжди має таку дію, як магніт. І якщо у Месі підписники віртуальні і, в принципі, ну таке, то IT-компанія, вона потрапляє в таку специфічну історію. Бо у людини бренда це підписники реальні. І він пішов в іншу компанію, і його підписники можуть піти за ним. Що робити з людиною брендом? Чи підтримувати компанії цей бренд? Чи на корню? Джордан і Джобс – різні кейси насправді. Але Юра, Філюк, я зараз розвину думку, і ти, мабуть, від... Дивись, якщо бізнес системний, ми з тобою знайомі, тому я буду на те, щоб люди не думали, що я прям так, що тут на Галичині всі такі кінти. Якщо бізнес системний, в нього все ок, тоді це не, як це називається, one, щось там, bus, щось там, show. Коротше, коли, да-да, one man show, і коли, чи bus crash, щось там, бізнес. Коли власника бізнесу збиває автобус і його нема, тоді і бізнесу нема. Є такі типи бізнесів, коли все тримається на одній людині. Якщо це не так, тоді ребята після Джобса, вони ж бізнес втримали, були цінності, була ідея та була ціла філософія, так її побудував він. Я думаю, що, не дай Боже, коли відійде Джордан, кросовки продовжуватимуть рости. Я, якщо можна, на секундочку повернувся до тієї теми, про яку ми говорили секунду тому, і зв'яжу її ще з твоїм питанням із IT. Мені, як людина, я з боку IT, і мені IT-шна двіжуха виглядає дуже такою однаковою. І мені здається, що якраз майбутнє IT в тому, щоб компанії ставали більш, відрізнялися одна від одної. Тому що якщо ми зараз візьмемо там фотографії офісу, там Елексу, Софтсерву, Софтджорну, там, не знаю, ІПАМу, візьмемо топ-10 компаній українських, або візьмемо, наприклад, їхні описи, хто вони такі, та, і не дамо оцих їхніх логотипів, ну, блін, дуже ймовірно, що ми не зрозуміли. Ну, коротше, да? Вони не відрізняються. Це от я от коли сюди йшов, я думав, що один з меседжів, який би я хотів вбросити якраз айтівцям, що, ну, чуваки, треба шукати шляхи, як ви можете один від одного відрізнятися. Тому що був автопром, та нехай і тепер є бренди лайфстайл автомобілів, бренди спортивних автомобілів, кошерних автомобілів різних. З IT-компанії десь стають медичними, да, зараз дуже healthcare модний, і зараз практично кожна друга, мені здається, IT-компанія, вона healthcare, але у тебе ж досвід який, тобто звуження фокусу, насправді так, і мені здається, що майбутнє IT-компанії це якраз за тим, що вони будуть вибирати собі свою якраз спеціалізацію, вущу спеціалізацію того, що мені здається, що IT-компанії зараз займаються усім. Ну, тобто, я можу помиляюся, але мені так здається. І вони дуже одинакові. А інша історія це якраз про зірок і про те, як би мали IT-компанії перебирати досвід з футболу, вони би мали забирати крутих чуваків один в одного і робити з них зірок. Це прикольно, того, що якщо, ну, я не знаю, там в Україні є декілька прецедентів, коли люди з IT вийшли і там поробили якісь свої проекти, там Кріс Косик, ну, окей, Малеєв, її друг. Але мені здається, що потрібно наслідувати оці робочі моделі і потрібно створювати оці... Ми мали поговорити сьогодні про бренди команд всередині брендів компаній. Ще глибше це, ну, це насправді бренди людей. Це те, про що каже Сергій, і це круто. Тобто мені здається, що за цим майбутнє IT-компанії. Ну, тобто вони мусять через це пройти. Тому що зараз те, про що каже колега з течії, це must-have взагалі. Ну, тобто, в нормальної компанії мусять бути прописані цінності, там, да, мають бути банани, йогурти і якісь прописані процеси. Мова, мені здається, має піти про те, що який наступний крок. Да, яким чином IT-компанії, вони, як бренди, мали би відрізнятися. Спрайт від коли,
і від Швепсу, вони всі троє, якби це все газовані напої. Ну вони мають дуже різні меседжі, дуже різні призначення і смак різний. У молодих компаніях часто ми йдемо за людьми. От коли створюється стартап, нові компанії, так далі, ти йдеш за людиною, ти йдеш за його баченням того продукту чи ринку, який він хоче розвивати. І коли компанія виростає, то не завжди вдається зберегти оцей меседж першого власника. Тобто, коли оцей ризик починається, і що треба зробити, щоб не втратити автентичність того, що ти створюєш, засновлюєш, на якому етапі потрібно за цим слідкувати. Тобто, це може бути там в кількості людей в ті компанії, це може бути в кількості об'єму обороту ринку і так далі. Давайте я спробую трошки відповісти. В моєму розумінні перша теза про те, що лідерство важливе, абсолютно погоджуюсь. І яскраве лідерство, воно теж потрібне, і не треба від нього ховатись. У нас трошки в Україні є цей момент, був, сподіваюся, що ми зараз все більше і більше його позбавляємось. Колись мені сказала подруга культуролог, що українці слабкі бізнесмени, і головна підпричина цьому, що ми боїмось масштабів. І це записано в генетичному коді, тому що, ну, кілька століть нас, як тільки ми розправляли плечі, піднімали голову, зверху прилітало. От, то, власне, треба цього не боятися, дійсно це проявляти, я з цим погоджуюсь. З іншого боку, відповідальне лідерство, особливо, якщо ти розумієш, що ти там на тобі будується бренд компанії, воно передбачає одразу наперед продумування, вибудовування системи, структури і передачі потім цієї системи управління далі, зрощування відповідно всередині сильної команди, яка зможе підхопити. Тому що помилка буває часто яскраві лідери, які давлять під собою, а тут навпаки, тобто, да, дозволяти розкриватись іншим. Ну, там, ти згадав про промприлад і... Там роки три назад я був, напевно, єдиним обличчям бренду. Зараз 6-7 людей, які рівноцінно представляють, ну, тут міг, тут сьогодні я, а міг бути, дивись, під різними, от я абсолютно це, ми над цим працюємо, да? Я, в моєму досвіді підприємницькому я вже два проекти, які вивів на орбіту, і вийшов з них, і вони живуть, розвиваються своїм ходом уже. І ще один аспект, який скажу вже з цієї перспективи, що треба не боятися, що розвиток далі після яскравого лідера, він, скоріш за все, буде коригуватись, бо прийде якийсь інший яскравий лідер, і обов'язково треба закласти потенціал, щоб ця людина мала можливість трохи розкривати і своє «я», і своє бачення. І тоді, от, власне, такі компанії будуть мати продовження. У нас ще є питання, з онлайну приходять. Я просто від себе хочу додати, що сильний бренд роботодавця може дозволити виростати індивідуальним брендам або брендам команд. Якщо роботодавець має слабкий бренд, швидше за все він буде сильно ризикувати, якщо ті бренди, які виростають під ним, стають сильнішими. Це така зона ризику. Питання. В IT-компанії України є бренд роботодавця в Україні, а немає бренду виконавців-надавачів послуг. Як це впливає на сприйняття айтішників як людей, які щось нормальне роблять? Ну, мені здається, питання якраз про те, що, ну, в суспільстві не всі розуміють, ну, що таке IT, і хто такі айтішники, що вони роблять, там, не знаю, чому вони так багато грошей заробляють, і чому так багато уваги їм приділяється. І це, ну, я хочу сказати, що це частково правда, тому що, ну, от ми якраз дуже часто з цим стикаємось, коли якраз, ну, от в роботі, тому що ми, власне, наша взагалі мета от нашої IT-школи – це навчати людей IT-професіям і допомагати їм почати роботу, почати кар'єру в IT. І, ну, часто люди приходять до нас з таким, ну, якби, запитом, що, ну, якби, навчіть нас там чомусь, що треба робити, щоб ми там, не знаю, заробляли там відразу там купу грошей, тому що це якийсь стереотип от чомусь про те, що в IT це якби легкий шлях собі зробити щасливе життя. І знову ж таки, це частково теж є правдою, тому що, ну, там дійсно це, ну, досить стійка сфера, там швидко можна розвиватись, дуже багато є там різних бенефітів, але ось цей, ну, в мене немає тут прям готової відповіді, але я погоджуюсь
мені здається, в питанні закладена якраз ця теза про те, що IT-компаніям варто більше взагалі розповідати про те, чому IT важливо, щоб суспільство, яке не в IT, також розуміло, що це таке, і підтримувало це в тому числі і тим, щоб більше людей хотіло перейти в IT, тому що у нас дійсно є ось ця проблема, що не те, щоб не вистачає людей, але людей усвідомлених і людей, які дійсно добре розуміють, чому вони хочуть перейти в IT, таких людей дійсно не вистачає. І ще я хочу ще додати тут, що у нас тут є ще зворотня тема, якщо казати саме про IT, що IT-сфера, принаймні для людей, які для новачків, вона виглядає так трошки снобіськи. Те, що я там часто дуже чую від наших випускників, випускниць, що є от такий певний. Таке певне відчуття, що наче там якісь обрані люди, і треба от прям бути якимось дуже особливим, щоб працювати в IT. І мені здається, це теж цей стереотип теж треба рушити, тому що він якісь розділення створює умовні. І більш показувати IT-компанії як теж як відповідальні бізнеси, як людей, які роблять важливий внесок, які є великою важливою частиною економіки. Але мені здається, до речі, зараз з початком повномасштабного вторгнення це почало змінюватись, тому що багато бізнесів почали публічно підтримувати армію, і це йде на користь. У Мар'яни є коментар. Я хотіла б спочатку про лідерство дозволити. Не всім бути лідерами, не всі хочуть бути лідерами. І більше того, за моїм життєвим і професійним досвідом, не всім і треба бути лідерами. Тому оця теза, що про лідерство, що ми там маємо виховувати лідерів, лідерам головне не заважати. І що стосується IT-компаній, це, напевно, ті компанії, які, коли бачать лідерські навички в тих чи інших своїх співробітників, вони їх розвивають, повірте мені. І, може, і тому IT-компанії теж є популярними. Тепер перейду до того, до популяризації IT-галузі і взагалі роботи в IT. Мені здається, що IT-галузі так дуже багато для цього роблять. Інша справа в тому, що в IT хочуть тому, що там про гроші. І якщо повернутися думками до моєї тези про те, що є рівень тіла, так, от гроші – це теж туди, до канапок, смузі і так далі. Тому є те, що IT-галузь комунікує на ринок і комунікує на широку аудиторію, там популяризація професії в IT, що у нас круті проекти, що ви будете працювати а-ля там Facebook, Google і так далі. А є інша сторона медалі, коли батьки говорять дітям, іди в IT, там добре платять. Ось цю парадигму вартує змінювати. Так, добре платять, але й треба відповідно технічні навики, якщо це IT, не IT-шні професії, а саме IT-шні. Тут треба дуже добре їх розвивати, прокачуватися, постійно вчитися. Тобто це ти працюєш 8 годин, а потім ти ще дивишся якісь відео і вчишся, тому що технології оновлюються. Хотіла останнє стосовно того, як IT-компанії допомагають зараз і ЗСУ, і жертвам війни. Я думаю, що це є дуже вагомим аргументом. Ще до початку війни в нашій компанії ми помітили, що особливо молодим кандидатам було дуже важливо, наскільки в нас в компанії здорове харчування, екологічне ставлення взагалі до ресурсів і так далі. І зараз ми бачимо, що кандидатам важливо, як ми ведемо себе, наша поведінка під час війни і як ми внутрішні наші збори донатів, чи, наприклад, власники наші, які власники нашого холдингу, які залучають донати, так? І це стає на перший план. Які ми як компанія, як людина.
І, відповідно, вони мають можливість якось так натягнути на себе і побачити, окей, я хочу до себе таке ставлення. І ось це теж є частина такого брендингу роботодавця, коли ми маємо можливість через наше ставлення взагалі до людей загалом показати і наше ставлення до наших співробітників. Єдина думка, з якою би я хотіла завершити, я так подумала, що якби роботодавці ділилися своїми працівниками своїм зовнішнім брендом і могли поєднати активність, якість роботи працівників з тим, як їх бачать назовні, мені здається, що це непогана ідея. Не просто укріпляти бренд роботодавця, та? Але поєднати зовнішній бренд і внутрішній бренд. Ну що, хлопці, ще по два слова, як вам було, як ми провели цей час? Сподіваюсь, гарно провели час, і для мене особисто самому було цікаво вас послухати. А відносно зовнішнього бренду і внутрішнього бренду, знову ж таки, найкращий, напевне, варіант, коли це в цьому немає ніякої різниці. Я колись наводив приклад, що от мені стало в якийсь момент важливо, приходячи з дому на роботу, не перевдягатись. Тобто не змінювати обличчя, не бути якимось іншим, не включати начальника там, чи ще щось, а просто залишатись в тому самому оптимальному природному стані. Тоді не спалюється енергія на те, щоб бути не собою, знову ж таки. І з точки зору бренду компанії і взаємовідносин із зовнішнім і внутрішнім клієнтом це працює рівно так само. Підсумовуючи, маю таку думку, що насправді в сфері IT все супер. Тобто це треба розуміти, це треба прийняти, цим треба тішитися. Бажаючих приєднатися є багато. Мені здається, це одна з самих взагалі цікавих сфер, самострімко ростущих. І коли ми, така одна з тез, що коли ми говоримо про цей фінансовий оцей момент, що це сфера, в якій є великі гроші, цього не потрібно соромитися. Я думаю, що це треба продовжувати, повторювати. Діти, які вибирають вуз, в якому вчитися, вони розуміють ціну грошей. Так, одні діти би хотіли працювати в IT, яке пов'язано з спортом, а інші би хотіли працювати в IT, яке пов'язано там з машинами, а інші з будівництвом. Але IT, воно насправді зараз, на нього дуже великі надії, і я думаю, що просто потрібно продовжувати в такому ж дусі. Обов'язково власникам працювати над внутрішнім брендом компаній. Те, що я бачу теж останні роки, моя дружина 6 років пропрацювала до декрету в IT, я спостерігав збоку, для себе брав дуже багато корисного. Дні народження, тімбілдинги, вся ця історія, інтерв'ю. Це дуже, насправді, кльово, що в Україні ця штука отаким чином розвивається і вона отак зажила. Це дуже кльово, не можна про це забувати. Багато бізнесів інших неайтішних мають це наслідувати. Креативні індустрії, якісь супертворчі, там якісь, я не знаю, навіть театрали, медики обов'язково. Тобто це методологія, яка показала свою, взагалі модель, яка показала свою придатність. Я думаю, що просто наступні кроки – це додавати більше фарб, тобто цю всю історію підкручувати, рухатися до якихось наступних цікавіших викликів. Мій меседж буде про те, що спільнота може бути дійсно дуже класним посиленням для бізнесу, і якщо є якась спільнота об'єднана навколо продукту або сервісу, то бізнесу є сенс точно звернути на це увагу, інвестувати свої ресурси в те, щоб її розвивати. Ще пані Маріана з нами. Мені сьогоднішня наша дискусія нагадала, знаєте, таку річку, яка перетікає, знаєте, з одної теми в другу. Так було спокійно, але я так надіюся, що досить багато інформації ми нової віддали нашій аудиторії. Всім дуже дякую за атмосферу і за нові інсайти. Я би хотіла, як висновок, сказати, верніше підсилити свою тезу про взаємодію, що бренд – це про взаємодію, бренд – це про зміни постійні, це постійне дослідження потреб і, скажімо так, життя, як змінюється життя тих людей, тої аудиторії, з якою ми взаємодіємо, розширення цієї аудиторії.
Ну і повторю свою фразу, яку я вже там в колонках своїх писала, що дуже важливо бренду бути безпечним і ресурсним. Безпечним для тих, хто з ним взаємодіє, і ресурсним для того, щоб віддавати те, що потрібно аудиторії. І я вірю в те, що якщо бренд таким буде, то і до нього буде теж і ресурс, і безпека повертатися. Я вам дуже дякую за компанію. Я думаю, що час передати слово та іншому учаснику нашої такої прекрасної зустрічі. Це буде Віталій Бульда. Це представник Bosch Group в Україні, генеральний директор Robert Bosch LTD. І він представить кейс стадії розвиток бренду команди, єднання та мотивація у час змін. Доброго дня. Скоріше за все, ще, знаєте, всі мої слайди в цій презентації, вони можна їх відразу там викинути, тому що для кожної спільноти є своє розуміння просування бренда. Те, що я хочу сказати, воно, скоріше, не є теоретичним, це є суто практичною річчю. По-друге, це є не айтішна історія, це є історія компанії Bosch. В нашій компанії працює люди від 20 до 65. Тобто одне покоління, яке починається, яке взагалі не є лояльним до компанії, і ми все чітко розуміємо, це скоріше айтішна структура, у мене таких 15%. Якщо ти йдеш зараз по компанії, він лежить під столом, це окей, нормально, людина при ділі, вона займається роботою. З іншого боку, нове покоління не є лояльне до компанії, і з ними достатньо важко працювати. Але для них є зовсім інші механізми, які дозволяють працювати ефективно. Тому, якщо ми кажемо про ефективний бренд чи просування бренду, давайте спитаємо, стратегія просування бренду. Навіщо це все? Зачем этот мальчик? А все для того, щоб заробляти гроші. Це дуже просто, тому що ми з вами не є charity company, ми з вами є, я є найманець, тобто я працюю в Bosch там майже 30 років, і я зроблений для того в цій компанії, щоб генерувати прибуток, навіть сьогодні. І сьогодні я його теж генерую. Питання до іншого. А що ми, як керівники, хочемо від наших співробітників? Дуже коротко я можу сказати дві тези. Компанія тоді є ефективною, коли вона є компанією суб'єктів, тобто більшість суб'єктів компанії, не об'єктів, а суб'єктів, в яких є мрія. Таке розмите питання, можна сказати. 2 години можна з цього приводу дискутувати. Але давайте прийдемо до іншого. Багато років компанія Bosch Україна, через те, що так сталося, що я повернувся в Україну в 2013 році. До цього я займався багато різними розвитком бізнесу. Я класичний бізнес-девелопер компанії Bosch в різних країнах світу. Моє завдання – прийти там вимирати, оцінити, де є ринок, зробити там компанію, купити або ще щось зробити, розкрутити, і воно далі поїхало. Далі мене не цікавить. Мене насправді цікавить той факт розвитку компанії. Від цього я драйвую. А тут сталося так, що в 2013 році мені запросили повернутися в Україну. У 2014 році сталася війна, і почалася ця трагедія, яку ми знаємо. Компанія Bosch обвалила товарообіг, і ми сказали: «Алло, що ми будемо робити?» Є 2 варіанти розвитку. Або Bosch скорочує нас, або ми скорочуємо наші витрати. Ми зробили таким чином, що у нас не було 14, 15, 16, 17 рік, не було взагалі скорочення персоналу. Ми навпаки росли. До речі, червень цього року був у нас достатньо непоганий по товарообігу. Липень був кращий по євро, ніж то, що ми планували минулого року. Серпень, він буде ще вищий, ніж те, що ми планували взагалі. Тобто зараз Bosch Україна, 22-й рік, да, чи що там, я розумію. От, він є насправді вже, ми перейшли точку беззбитковості. Навіщо я вам це розказую, якісь там картинки показую насправді? Тому що це є софт-скіли. Компанія може бути активною і розвиватися класно тільки в тому випадку, коли у тебе є велика кількість суб'єктів. Вони самі щось роблять. Вони приймають рішення, вони шукають свої якісь opportunities, вони розвивають компанію. Питання тільки в тому, що з ними робити. Ви є керівником, і у вас 90% суб'єктів. Що з ними робити? Вони ж хочуть щось робити. Тобто він є керівником відділу, керівником групи, просто є там
тарифним співробітником, але він є суб'єктом, з ним треба щось робити. Дати йому щось, щоб він вже був персоною, він щось був людиною, яка відповідає за щось. І в компанії ти не можеш дати йому, наприклад, сьогодні, на завтра дати позицію керівника відділу. Тому перш за все, що ми бачимо і то, що ми робимо, ми переходимо на горизонтальні зв'язки. Горизонтальність, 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 горизонтальність. Керівник відділу вже не є тією особою, яка домінує в компанії. Я пам'ятаю, тобто, якщо там до айтішників, я останні, коли я був молодим інженером, я теж програмував. Якщо хтось пам'ятає, був такий язик асемблер. Да, тут це був поштовх від того язика чи мови машинних кодів, на яких я теж колись програмував. Можете собі уявити там різницю того, що було у моєму житті і того, що життя сьогоднішнє. Якщо ще до того життя, в якому я був, не знаю, 20 років в Bosch, якщо у мене хтось в компанії не сидів включеним комп'ютером о 9 ранку, це був шанс, що він вилетить з роботи. Зараз мені взагалі не цікаво, що людина робить. У нас робочий день починався до війни, до ковіда, з 7 по 9, по 10 ранку. Люди могли приходити на роботу, коли завгодно, і уходити там з 4 до 7. У нас є так званий experience working conditions, де взагалі в офісі нема ні офісів, ні керівників. І ми плекали саме цю культуру суб'єктів. І тоді ми прийшли до нового моменту, що робити з суб'єктами. І тут з'являються два моменти дуже важливі. Перше, суб'єкту треба щось їсти. Да? І ми почали робити багато проєктів, які не є в компанії. Це є проєкти, які пов'язані з спортом, пов'язані з соціальною активністю, пов'язаним там з допомогою комусь і так далі, і тому подібне. Це перша частина всієї цієї історії. А друге, і це ще найважливіше, у людини не має бути страху робити те, що він робить в компанії. І коли ці дві речі ви поєднуєте і даєте ще мрію, чи він, чи людина формує мрію, у вас виходить те, що ви маєте. Я вам зараз покажу речі. Оце тут недалеко є Тустань. Ви знаєте, да? Там така є Тустань. І от ми приїхали якось на Тустань і сказали, що вам допомогти. У нас 150 людей, за 24 години ми вам тут змінимо все. Він каже, ну зробіть нам міст. От за 12 годин з такого моста в такий ми можемо робити, як компанія Bosch. У Угрич, по-моєму, там село, яке біля Тустані, ми сказали, окей, що ви хочете? Громада сказала, а у нас немає цієї зупинки. Це 12 годин, і зупинка готова. Це означає не те, що генеральний директор стояв, як мавпа, і кричав, давайте, все вперед, все назад. Так не працює. Працює це тільки тоді, коли люди заводяться всередину. Він може бути там бек-офіс, але ця людина знає, як робити проекти. І це далі розвиває всю компанію. Що тут цікавіше? Будете на Хортиці, знаєте, що цей міст зроблено за 12 годин. Якщо ви проходите всю Хортицю, спускаєтесь вниз, то цей міст зроблено за 12 годин. Що ще людей разом цементує? Дві речі. Допомога комусь. Це у нас є тут недалеко в Залучі, це все ж тут у нас таке якось все поруч. В Залучі є інтернат для дітей-інвалідів 3-4 групи. Це дуже важкі діти. І ми їм вже дуже багато років допомагаємо. Один з найцікавіших проєктів, який я робив у своєму житті, це був такий ляльковий театр. Ми приїхали сюди в Залучі. Це один з десятків проєктів для Залуччя. І це роблять молоді діти, діти для мене, де діти, до 30 років, які багато що роблять, розкручується вся історія. І це надає їм зовсім інший подих роботи в компанії. Вони розуміють, що компанія їм допомагає і дає реалізуватися. Ми починаємо бігати. Тут нас, не знаю, там бігають діти, бігають дружини, не знаю, тещі, там, всі хто завгодно. І це цементує компанію. Це частина того, що тільки що розмовляли. Там бренд-амбасадори. І є особлива чітка річ. Bosch – це бренд. Всім зрозуміло.
ну я не можу зламати, бо ж бренд. Ну я можу, в принципі, якщо я там не знаю, що зараз роблю. Хтось каже, що там за варіант вилетів на сцену. І це не зломить Bosch. Але у нас є, ми працюємо в сельзі, в продажу. Я чітко знаю, я професійний продажник. Я чітко знаю, як зайти в мережу. Я чітко знаю, як винести конкурента і як там працювати. Я чітко знаю, з яким я продуктом зайду. Єдине, що в цій історії працює погано, це якщо твої співробітники не розділяють цінності компанії. Про це тільки що говорили. Якщо у тебе є це от поєднання цінності компанії і цінності співробітника, ви розірвете всіх на ринку. І це стосується навіть айтішників. Ну тут, як ви бачите, найцікавіша історія. Це тріатлон компанії Bosch під час ковіду. Що таке тріатлон? Ну, в даному випадку це було 400, по-моєму, чи 500 метрів треба було пропливти, 20 кілометрів проїхати і п'ятірку пробігти. Це, насправді, не така вже велика проблема, якщо ти починаєш це робити з твоїми співробітниками, і всі тобі кричать, ну що, 10 кілометрів хтось пробіг, не пробіжать. Нічого робити, я вам гарантую. За бажанням кожен з вас пробіжить десятку. Гарантія. Але для цього треба починати. Ми зробили самі тріатлон. Причому це був проєкт співробітників. Це не був мій проєкт. І саме такі речі вони цементують. Тут ви бачите, у нас там пробіг під Каштанами в тому у Франківську. Вся компанія Bosch, всі наші 350 людей долучилися до забігу. І частина та, яка працює у Франківську, це наша частина. Ми пробігли під Каштанами. Про що взагалі я тут кажу? Це не про СОЖ. Це про те, що кожен із нас, будучи керівником, давав можливість співробітникам розвиватися. Страшні слова. New normals. Це взагалі парадокс. Який може бути normals, який вже new? Це щось взагалі. Це, як казав один мій керівник, present indefinite. Це що таке? Презент, я розумію, подарок, ну і дефініт, при чому? Так і тут. І справа в тому, що навіть в цьому варіатському світі ми маємо сформувати співробітників. Ви їх не бачите. Ви їх просто не бачите в ковід. У нас, коли почалася війна, народ розбігся, 90% зрушило з міста Києва. Хтось перетнув кордон, хтось повернувся, от, і все почалося. Хочу вам сказати одну просту річ, яка мене насправді мало не вбила, коли я це зробив. 91% співробітників компанії Bosch Україна взяла з собою в евакуацію комп'ютер компанії Bosch. Тобто взяли там дітей, документи і комп'ютер. Чому? Тому що нам це дозволило підняти компанію Bosch. Ми не зупинялися ні на день. Ні 24-го, ні 25-го, ні 29-го, чи там, не знаю, 1-го. Ми працювали. Ми єдиний місяць пролетіли мимо каси, це був березень, ми продали всього 400 тисяч євро товарообігу. Для компанії, яка продає 170 мільйонів минулого року євро, для нас це було нічого. Я сів, 400 тисяч євро, а чому? Я говорю, що робити далі? І ми вилізли з цього всього, тому що ми цементуємо компанію. Це не обов'язково, там вийшов генеральний і сказав, давайте ми зробимо там... Щось. Ні, це прийшов співробітник і сказав, давайте в Переяславі є там будинок для стареньких, давайте їм подаруємо шкарпетки. Це було поза минулого року. Минулого року ми подарували, жіночкам подарували ці парфуми. Можу вам сказати, що жінка, якій 90 років, вона теж хоче залицятися до чоловіка якогось теж там в тому минулому. І ми це зробили. Це було дуже цікава штука. Або лимонадний день. Або там у нас є такий підопічний, ми з ним бігаємо, це хлопчик, який, він, у нього ДЦП, і якось так прийшов до нас мальтійська служба і сказала, а давайте зробимо якийсь проєкт. Я кажу, давайте, а що який саме? Я кажу, от у нас по світу ми бігаємо з ДЦПшними дітьми. Сказав, ну давайте, ДЦПшні діти. І ми ж Bosch,
Ми ж маємо це робити структуровано. Тобто ми знайшли лікаря, з якими ми мали зрозуміти, що з цією дитиною робити. ДЦПшна дитина, яка не розмовляє, що такі 10 кілометрів бігти, що з нею робити. Ми знаємо, що сьогодні, що з цим робити. Ми знаємо цих батьків, ми знаємо, як це робити і так далі, і тому подібне. Тобто компанія Bosch рухається і рухається саме там, де є комунікація і де є щось зробити людині самому краще або допомогти комусь, кому сьогодні гірше. Якщо ви приходите на базар і купляєте м'ясо, то у нас як воно там, м'ясо, якщо воно свіже, воно яке там пружене. Да? Якщо воно вже стухло, то його вже важко взагалі купляти, краще не купляти. І так і компанія насправді. Тільки єдина проблема в тому всьому, що тобі треба зробити так, щоб компанія завжди була свіжим м'ясом. Це не просто сьогодні, тому треба з компанією робити час від часу шокові речі. Ну, наприклад, війна, всім погано, всі не знають, що буде завтра, треба робити товарообіг, нас же за це платять. І тут ти всім кажеш, шановні, уже 17 людей воює, скільки з нас ще туди піде, невідомо. Тому давайте зробимо так. У Франківську робимо навчання для, по-моєму, 25-26 людей по тактичній медицині. Тактична медицина – це, як ви, мабуть, чули, це бієць-санітар, який допомагає комусь на полі бою витягнути або зробити там перев'язку, там поставити турнікет, витягнути і так далі. Класика такмеду 600 годин. І тут я дзвоню своєму старому другу, він воює на сьогоднішній день, я йому кажу, Саша, слухай, мені треба зробити такмед, може щось зробити? Він каже, ну я зараз на передовій, от давай, от буде там 5 днів, я приїжджаю у Франківськ, мені потрібно те-те-те-те-те, якщо ти це зробиш, я зроблю вам такмед на 3 дні. На 3 дні. Тільки каже, не обіжайтесь, буде важко. Кажу, Саша, ну і важко. Та-та-та-та. 15 співробітників приїхало бошевських, я взяв військових тут недалеко, я взяв ще колег, з яких я там познайомився у Франику, і ми погнали на такмед. Оце ми. Коли я останній раз копав окоп 40 років тому в армії. Тут цей окоп, класика, 1,80 м на 80 на 60. Ну, попробуйте покопати, хто вміє. От, норматив 40 хвилин. Я копав годину. Чуть не помер. Але, в принципі, співробітники пройшли це все. І на сьогоднішній Bosch, це на сьогодні день, в Bosch це був такий, знаєте, в компанії щось сталося. В компанії щось сталося, наче двіжуха пішла. От. Тоді мені кажуть, слухайте, а давайте ми ще щось зробимо, бо ми ж один одного не бачили багато років. Ну, 2,5 роки ми ж не бачили, не знаємо. І ми хочемо ще щось, щоб поєднатися один одному. Для нас це дуже важливо, тому що айтішник може працювати один. Ми не можемо працювати, у нас завжди є команда. Є бек-офіс, є бренд-менеджер, є продукт-менеджер, є відділ кадрів, є FCM, FCA, DDP, ой-ой-ой, і мільйон різних всьом. Якщо ми разом всі не працюємо, компанія Bosch з'їжджає невідомо куди. І ми вирішили зробити одну річ, як називається табір перезавантаження. Перший день я знайшов тут класичного міньора. Можу вам дати координат. Людина, яка є взагалі профі з точки зору вибуху небезпечних речовин і предметів. І він півдня нам розказував, яким чином не підзорватися. Да, людина, що він казав, в найкращому випадку вам подриває руки або ноги. От. От. І він реально розказував, що робити і коли. Це для 30 співробітників. На другий день у нас була така є лайтова версія першої допомоги, називається BLS, Basic Life Support.
Це трошки інший протокол, ніж по тактичній медицині, але вони дійшов в Києві. І наступний день, там, де ми могли повідірвати руки-ноги, ми вже знали, яким чином можна людей врятувати. І після цього було найкраще. Ми зробили останній день. Це була така історія під назвою «Що робити в стані стресу, травми і так далі, тому подібне». Що робити? От я, відверто кажучи, ну, як кожен з нас, теж знаходжусь в стресі, в травмі і так далі. У мене питання до аудиторії. Хто з вас бігав останні 2 тижні? Супер. 2. Це у нас 2, 4, 6, 8, 10. Тобто у нас 20% людей бігало. Тобто, ну, перетин, да, 80 не бігають, 20 бігають. Насправді це дуже погано. Тому що стрес, його треба десь дівати. Я пам'ятаю, коли я там палив 5 сигарок за один кол, це було з самого початку не знаю, до червня місяця, по якій я не зрозумів, що я скоро взагалі там піду за обрій. От, я почав знову бігати. Я до сих пір бігаю, тут, ну, шикарне є озеро. От, там можна бігати там 3 кілометри, біжиш і так далі. Так от, є багато питань стосовно психологічної травми і стресу в умовах незрозумілої ситуації. Так от, моє до вас є такий, ну, мій досвід. В любій ситуації, де ви не розумієте, біжіть. Прийде, як рукою зніме. Можна наступний слайд. Це табір перезавантаження. Це той самий, що ми бачили. Тут у нас, бачите, слайди трошки. Тут була дуже цікава річ. У нас в цьому таборі немає нікого, там, керівника, не керівника. Тобто кожна бригада робила сніданок, обід і вечерю. От, уявляєте собі, я просто дивився на це все. Я ж не керівник, я просто, воно само по собі там бурліт. І от там я сплю там в спальнику. Там хтось о 6-й там ранку там встає, трошки вчора там погуляли, і йде робити сніданок. І я встаю і кажу, що тут робити? Він каже, так сіть. В житті б не сказав, що я встав би взагалі о 6-й годині робити комусь сніданок. Я ж о 4-й тільки ліг. І це насправді є цим KPI-ем компанії, коли компанія живе. Я можу вам сказати тільки одне. Якщо компанія жива, і в компанії є такі горизонтальні ланцюжки, які насправді є дуже важливими з точки зору суб'єктів, які мають мрію, про що ми почали казати, то ваша компанія неубієнна. Дякую. ITU Public Talks Франківськ. Ми продовжуємо серію менторських зустрічей ITU Public Talks Франківськ. Її започаткували західноукраїнські представництва Асоціації IT Ukraine та Укрсібанк BNP Paribas Group. Urban Space Radio медійно підтримує цю ініціативу. Зустрічі ITU Public Talks Франківськ створені для розвитку регіонального IT-потенціалу та його бізнес-спроможностей в нових реаліях, розширення нетворкінгу, обміну досвідом та креативними ідеями.